Усі діти ходять до школи. Здебільшого вони навчаються за стандартною освітньою програмою. Деякі діти добре справляються з навчанням, інші стикаються з проблемами. Але чи можна це пояснити лише відмінностями інтелекту? Відповідь – ні. За останні роки нейробіологи дізналися багато нового про розвиток мозку. Найважливішим відкриттям є те, що мозок дозріває поетапно впродовж нашого життя. Виникає питання, чи достатньо налаштована на це наша сучасна освіта? Чи засвоюють діти потрібні навички вчасно? І що відбувається, коли перенавантажувати мозок речами, до яких він ще не готовий? Усі ці та інші питання я розгляну в цьому відео. Отже, що ми на сьогодні знаємо про розвиток мозку? Деякі структури мозку вже добре розвинені під час народження, тоді як інші ділянки формуються на 5, 8, 15 році життя або навіть після 20 років. Це дозрівання мозку відбувається більш-менш за однаковою схемою у всіх, але це не змінює того факту, що є великі індивідуальні відмінності. Є діти, які добре оперують цифрами змалку, але це не обов'язково означає, що вони математичні генії. У будь-якому випадку це означає ранній розвиток, але все ще може змінитися. Мозок у деяких дітей спочатку швидко розвивається, а потім пригальмовується, а інші мізки починають розвиватися повільно, а потім роблять великий стрибок. Дослідження показують, що розвиток нашого мозку здебільшого триває близько 25 років. Кожен мозок розвивається своїм темпом, але діти змушені пристосовуватися до негнучкої освітньої програми. Але давити на мозок, який ще не готовий до вивчення певних навичок, не варто. Це може спричинити проблеми. Якщо ви перенавантажуєте дітей, мозок яких ще не готовий до абстрактних міркувань і логіки, математичними завданнями є ризик розвитку страху математики. Такі діти можуть вирости з переконанням, що не вміють рахувати. Але багато з них, хто розвивається повільніше, насправді мають хист до математики, але їм потрібно дещо більше часу. Тести, які базуються на вікових нормах, є невигідними для таких дітей. За результатами цих тестів, дітей, що розвиваються повільніше, часто недооцінюють. Трапляється й навпаки. Діти, які успішно навчаються в школі в ранньому віці, можуть згодом пригальмувати у своєму розвитку. Але піднятися на рівень вище в шкільній кар'єрі набагато важче, ніж зробити крок назад. Жіночий і чоловічий мозок майже ідентичний. Проте мозок хлопчиків має деякі відмінності. Центри, що відповідають за дії та рух, у них дещо активніші з дитинства. Це має сенс, оскільки чоловіче тіло розвивається більш м'язистим і з важчим скелетом, ніж у жінок. Мозок маленького хлопчика змушує його більше рухатись, тому хлопчики здебільшого більш фізично активні, ніж дівчатка. Вони бігають, стрибають і лазять деревами, що сприяє розвитку координації складних рухів, а отже нарощування м'язової маси та росту скелета. Тому це дуже добре, що хлопчики схильні досліджувати все навколо і не звертають занадто багато уваги на те, що може статися. Як наслідок, хлопців частіше вважають бешкетниками та непосидими, ніж дівчат. Але так і повинно бути. Це є важливим етапом розвитку. А як щодо дівчат? Їх мозок зазвичай менш зосереджений на діях, дослідженнях та русі. Однак маленькі дівчатка трохи випереджають хлопчиків у розвитку мови. Їхній мозковий центр більш зосереджений на соціальній взаємодії та соціальному навчанні, на відміну від хлопчиків. Але якщо ми стимулюватимемо лише те, що дитина вміє найкраще, то вона буде розвиватися краще в цьому напрямку.
Але проблема полягає в тому, що в такий спосіб ми створюємо самовтілюване пророцтво. Іншими словами, наше очікування справдиться просто тому, що ми віримо або очікуємо, що це станеться. Але треба заохочувати дітей, незалежно від статі, ще з дошкільного віку досліджувати та експериментувати з навколишнім світом, а також розвивати їхні мовні та соціальні навички. У багатьох школах діти починають вивчати іноземну мову лише в більш дорослому віці, приблизно в 10 років. Але якщо ми подивимося на те, як розвивається мозок, то виявимо, що це не найкращий момент. Мозок не може розвиватися сам собою, йому потрібні стимули з довкілля. Існує чіткий критичний період для вивчення мови. Ті малюки, яким не пропонують мовні стимули до 6 років, більше ніколи не зможуть абсолютно вільно говорити жодною іноземною мовою. Загалом, до статевого дозрівання можна вивчити іноземну мову порівняно легко. Після цього мозку стає вже важче засвоїти нову мову. На жаль, ще замало шкіл, які розумно використовують природну здатність мозку легко вивчати іноземні мови в ранньому віці. У результаті процесів дозрівання мозку і під впливом статевих гормонів діти досягають статевої зрілості в середній школі. Лобова частка мозку є областю, що відповідає за логічне міркування, прийняття рішень і контроль над імпульсами. Вона дозріває поступово, і це дозрівання не завершується під час статевого дозрівання. Проте ділянки мозку, що відповідають за емоції, роблять великий стрибок росту під впливом гормонів. Унаслідок цього є дисбаланс між емоціями та раціональним мисленням у підлітковому віці. У деякі моменти домінує лобова частка, і підліток може здаватися дуже зрілим і поміркованим. Але іноді емоційний мозок домінує. Допоки кора головного мозку і емоційний мозок не дозріють, ми не можемо очікувати, що молода людина зможе оптимально планувати своє навчання і робити важливий вибір щодо свого майбутнього. У деяких випадках мозок не дозріває повністю раніше 25 років. Підлітки можуть легко вирішити, що їм одягати. Але прийняття рішення відрізняється від відповідального вибору та оцінювання можливих наслідків. Складання власного плану навчання та вибір майбутньої професії – це занадто складне завдання для підлітка. Тому молоді люди все ще потребують допомоги і наставництва. І я маю на увазі не лише поради щодо питання, ким я хочу стати. Допомога потрібна й у таких елементарних речах, як оптимальне планування підготовки до іспитів або планування навчання й дозвілля. Суть полягає в тому, щоб почекати з прийняттями важливих рішень щодо майбутнього. Чим зріліший мозок, тим надійніший вибір. Ще одним чинником є те, що в разі вибору майбутньої професії дівчат часто підштовхують в одному напрямку через їхні мовні здібності. Бо навіщо їм займатися математикою та хімією, якщо мова й гуманітарні науки їм легко даються? Але у Фінляндії, наприклад, студенти обирають спеціалізацію пізніше, ніж у багатьох інших країнах. Виявляється, що більше дівчат обирають математику та технічні науки. Але якщо ми подивимось на голландські університети та коледжі, то майже третина студентів першого курсу змінюють напрям навчання через рік. Тож навіть мозок студента все ще не постійний. Шкільний розклад здебільшого побудований так, що заняття, під час яких залучені ті ж самі ділянки мозку, слідують один за одним. Ці ділянки мозку можуть виснажитись. У результаті мозок у змозі обробити і зберегти меншу кількість інформації.
дві іноземні мови поспіль – це не дуже гарна ідея з погляду функціонування мозку. Перенавантаження і надмірна стимуляція мозку – це погано, але і недостатня стимуляція також може мати негативний вплив. Найкраще – це почергово планувати заняття в шкільному розкладі, які стимулюють різні ділянки мозку. Тому що дитячий та підлітковий мозок оптимально функціонує саме в такий спосіб. Старомодне зазубрювання – це не така вже й погана ідея. Щоби краще запам'ятати якусь інформацію, її треба повторювати. Це можна порівняти зі спортом. Ви можете стати вправнішими завдяки повторним тренуванням і наполегливості, і менше завдяки розумінню того, що ви робите. Ще один спосіб підтримувати мозок у формі – фізичні вправи. Під час руху та тренувань серце перекачує більшу кількість крові через усе тіло, включаючи мозок. А більший приплив крові означає більше кисню, що дуже важливо для функціонування мозку. Крім того, у мозку є багато мереж, які використовуються для виконання складних рухів, а також для мови та математичних дій. Але не лише фізичні вправи впливають на достатній приплив крові до мозку. Скандинавські вчені виявили, що є зв'язок між шкільною успішністю та вентиляцією шкільного приміщення. Діти погано справляються з завданнями в умовах високої концентрації вуглекислого газу та низької концентрації кисню в класі. На це впливають і інші кліматичні умови. Наприклад, дослідники виявили, що хлопчики погано зосереджуються, а дівчатка стають неспокійними через високу температуру довкілля та замалу кількість денного світла. Тому важливо, щоб діти мали достатньо перерв і могли проводити час на свіжому повітрі між заняттями. На сьогодні все. Якщо ви дізналися щось нове і вам сподобалося це відео, буду рада, якщо підтримаєте мене лайком. І наостанок, не забудьте підписатися, включити дзвіночок сповіщень та поділитися цим відео з друзями. Дякую за увагу, до наступного разу!